Вітаю вас, шановні глядачі! Від нашої останньої зустрічі минув рівно тиждень. Тож настав час відзвітувати, якими були ці 7 днів очима редакції програми «Підсумки». Цей тиждень ознаменувався декількома важливими заявами. Кабмін прийняв рішення через поширення коронавірусу продовжити карантин в Україні до 24 квітня. Також введено надзвичайну ситуацію по всій країні. А заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, зазначив на брифінгу, що Міністерство охорони здоров'я почало співпрацю з установами вищої медичної освіти. Тож до роботи з випадками COVID-19 або підозрами на коронавірус залучатимуться студенти-медики 5-6 курсу та інтерни. Не менш важливою стала новина про те, що Верховна Рада заборонила на період карантину або обмежувальних заходів, пов'язаних з поширенням коронавірусної хвороби, і протягом 30 днів з дня його скасування нарахування та стягнення штрафів та пені за несвоєчасне здійснення платежів за житлово-комунальні послуги. Чому було прийнято таке рішення, дізнаємося зараз. З метою зменшення фінансового навантаження на українців і бізнес, Рада прийняла закон України про внесення змін до Податкового кодексу України. І тепер з оплати комунальних послуг можна не поспішати. Про це розповіла міністр соціальної політики Марина Лазебна. Йдеться про тих, хто не може оплатити комуналку онлайн і змушений йти в банк. Більшість з них – пенсіонери, які щомісяця в 20-х числах оплачують послуги ЖКГ, щоб не втратити свої пільги. Лазебна закликала людей: якщо виникне заборгованість, ніхто не забере у пенсіонерів субсидію. Це вже прийняте рішення. Більше того, не буде не пені, ні штрафних санкцій. Велике прохання – не ходити людям в банки і створювати черги. Захистіть і бережіть себе. Не біжіть оплачувати комуналку. Також вона попросила родичів, знайомих і сусідів літніх людей допомогти їм з оплатою комуналки онлайн. Крім того, міністр нагадала, що з 1 квітня всім пенсіонерам, які мають виплати менше 5 тисяч гривень, нарахують додаткову одноразову допомогу в 1 тисячу гривень. Також Лазебна підтвердила, що міністерство працює над тим, щоб збільшити соціальні нормативи, за якими платять наші субсидіанти і пільговики. Чим завжди славилися українці, так це своєю винахідливістю та незламністю. І поки нерадиві панікери хапаються за голову із вимовою «все пропало», є українці, які у цей складний час мобілізували усі свої ресурси. Так, минулого тижня небайдуже почали адресну допомогу одиноким літнім людям. А цього тижня ми дізналися, що українські підприємства самоорганізуються та перепрофілюють напрям своєї роботи під час надзвичайної ситуації, що сталася в Україні. Не панікуйте, ми самоорганізовані. На цьому наголосив власник групи компанії «Текстиль Контакт», член Ради директорів Спілки підприємців України Олександр Соколовський на своїй сторінці в Фейсбуці. Він повідомив, що першою розпочала виробництво захисних костюмів одноразових і багаторазових, яких нині катастрофічно бракує, чернігівська фабрика «ФК Стиль». Там вже отримали тканину, розробили зразки в різних варіаціях і починають масове шиття. Днями долучаться до процесу ще дві швейні фабрики – ТК «Лубне» і ТК «Коростень». У зв'язку з карантинними заходами виникають певні перебої з постачанням сировини. Зокрема, йдеться про бавовник з Узбекистану. Тому виробники переорієнтовуються на вітчизняну сировину. Відразу на кількох локаціях запускають виготовлення багаторазових захисних масок із ситцю, яких виготовляють на Чернігівській текстильній фабриці. На жаль, багаторічне орієнтування більшості виробників на китайську економіку дається в знаки. Утім, можливо, саме зараз до багатьох дійде, що економіка жодної країни не може бути життєздатною без власного виробництва. Олександр Соколовський від імені підприємців закликає: час зрозуміти, що попри політичні погляди та думки, бізнесу потрібно налагодити комунікацію з владою, яка дещо розгубилася від викликів, і не дати хаосу та паніці взяти гору. Весь світ зараз бореться з цим невидимим оку ворогом – коронавірусом. У Дніпрі також перейшли до рішучих заходів. Так, із 26 березня у нашому місті користуватися громадським транспортом зможуть лише співробітники критичної інфраструктури. Спецрейси безкоштовно перевозитимуть працівників певних категорій. У транспорт пускатимуть за спеціальними перепустками та із засобами індивідуального захисту. У Дніпрі запрацював спеціальний режим перевезень. Кількість трамваїв, тролейбусів та автобусів значно зменшилася. Так, маршруток по всьому місту лише трохи більше сотні, а саме 116. Скоротилася і кількість їхніх напрямків лише 12. Усе через посилення карантинного режиму через коронавірус. А ось введення спеціальних перепусток, що дозволяють проїзд, відклали до понеділка 30 березня. Зросли і
інтервали між автобусами. У піковий час вони складають 15-20 хвилин, а у міжпіковий період – від 40 до 90 хвилин. Голова профспілки автомобілістів та перевізників Дніпра Михайло Тонконогий вважає, що в цілому місто готове до роботи за новими правилами. Я вважаю, що як для першого дня пробного такого прикаточного, можна сказати, да, приладочного, Дніпро з викликом впорався. Не було суттєвих конфліктів між поліціянтами, між водіями та пасажирами. Були певні невдоволення. Михайло зазначив, що проїзд вже став безкоштовним. Якщо з вас вимагають гроші, це незаконно. Проїзд в усіх маршрутних автобусах в Дніпрі, які працюють в режимі спеціальних регулярних перевезень, є безкоштовним. Тобто, якщо водій автобуса вимагає з вас якихось грошей за проїзд, знайте, що це незаконно. В транспорт поки що пускають за наявності довідок з роботи та посвідчень осіб. З понеділка їх мають замінити спеціальні перепустки. Крім них, обов'язкові захисні засоби, маски та рукавички. За такі спеціальні перевезення, за словами Михайла Тонконогого, міська рада сплачує перевізникам. Нові маршрути автобусів згодом можуть переглянути, але не раніше понеділка, коли стане відомий реальний пасажиропотік при перевезеннях виключно за перепустками. Також стало відомо, що маршрутні автобуси проходять санітарну обробку двічі на день. Автобуси обробляються двічі на день. Тобто от перший пік машина від'їздила, потім по черзі заїжджають, обробляють. Другий пік машина від'їздила, обробили, поставили. Це мінімально можлива така норма, яка дасть більш-менш стійку дезінфекцію в салонах. Михайло зазначив, що профспілка наразі разом із обласною владою робить спеціальні перевезення для підприємств, таким чином організовуючи підвіз працівників. Такою можливістю вже скористались більше 60 організацій. Хроніки апокаліпсиса назвав чергову сесію у своєму фейсбуці міський голова та запропонував депутатам зустрітися у дворі міської ради. Адже карантин та дистанція в 1,5 метри. Було прийнято рішення голосувати онлайн. На такій незвичайній сесії обговорювалися цілком буденні та актуальні питання. Приватизація об'єктів нерухомого майна, перейменування вулиць, питання земельних відносин. Спостерігала сесію і наш журналіст Вікторія Соколенко. Вони працюють, але у незвичному форматі. У Дніпрі відбулась 55-та чергова сесія міської ради 7-го скликання. Роботу розпочали на стільчиках на свіжому повітрі. Через постанову Кабінету міністрів про загальнонаціональний карантин депутати першочергово змінили регламент проведення засідання. Все для того, аби працювати над порядком денним не у сесійній залі, а безпосередньо на своїх робочих місцях за допомогою онлайн-конференції. Сесія вважається правомочною. Відкриваємо, оголошую сесію відкритою. Будь ласка, гімн України. Зокрема, за результатом розглянуто та затверджено фінансові, транспортні, соціальні та культурні рішення. Завдяки сесії ухвалили зміни до програми співфінансування ОСББ та ЖБК. Тепер вона діятиме до 2024 року. Мінімальна частка фінансування від ОСББ зменшена до 25%. Також тепер немає обмеження стосовно максимального розміру виділених для проєкту грошей. Гранична вартість визначатиметься за допомогою спеціальної формули в залежності від площі житлових і нежитлових приміщень. Крім цього, новою редакцією у даному питанні виключили можливість депутатського фінансування. Вони надалі зможуть співпрацювати з ОСББ, але не впливатимуть на відсоток виділення коштів. І останнє, за фінанси міського бюджету люди матимуть можливість відновити відсутню технічну документацію або провести енергоаудит. Комунальному підприємству «Дніпровський електротранспорт» наданий дозвіл на заключення договору з «Укргазбанком». Це потрібно для купівлі у лізинг трамваїв, які раніше використовували. Таке рішення поки має технічний характер і запускає оформлення кредиту. Подібна практика не перша. Її успішно реалізували ще минулого року. Про це зазначив директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Ігор Маковцев. За його словами, тоді у Дніпрі з'явилися 20 трамваїв з Німеччини. Наразі вони перероблені під нашу колію і успішно перевозять пасажирів. Ми побачили цю практику достатньо положительною. Ну і, відповідно, планували в цьому році ще 30 машин таким образом купити.
Не оминули увагою прийняття на баланс мереж тепло- та водопостачання. Два ОСББ передали тепловим організаціям мережі, які вони не в змозі обслуговувати самостійно. Крім цього, Дніпроводоканал отримав під контроль зовнішні частини водопостачання. Ще мерією приватизовано 24 нежитлові об'єкти нерухомості, що знаходяться у комунальній власності. Їх виставлять на аукціон електронної системи «Прозоросейл». У культурній сфері завдяки сесії два нововведення. Відтак, рішенням депутатів медична вулиця у Соборному районі називатиметься на честь видатного вченого та ректора Дніпропетровської медичної академії Георгія Дзяка. І наостанок, 2020-й у Дніпрі проголосили роком Олександра Поля. Він громадський і культурний діяч, а також почесний громадянин міста. Міський голова, який є автором цього рішення, насправді вважав, що і вважає, що Поль – це видатна фігура для міста Дніпра. І зважаючи на те, що в цьому році швидше за все зможуть знайти, чи вже знайшли його поховання, то цей рік можна дійсно робити роком Олександра Поля. Як повідомлялося раніше, науковці, історики та археологи провели низку заходів. Завдяки їм є висока ймовірність знайти поховання Поля, котре вважалося втраченим. Розкопки заплановані цьогоріч у травні. Крім цього, аби більше людей дізналися про таку видатну постать, у мерії є план – розробити іміджеву стратегію з цікавими лекціями, костюмованими екскурсіями, тематичними впровадженнями для школярів тощо. Медики підкреслюють, що специфічного лікування від коронавіруса поки немає. Це новий штам вірусу, не схожий на ті, з якими світ стикався раніше. Тому імунна система людства виявилася не готова до атаки інфекції. Ситуація ускладнюється тим, що вірус дуже заразний і поширюється миттєво. Цим пояснюється, чому не минуло й 3 місяців, як COVID-19 із далекого Китаю виявився в Україні. Але не можна панікувати та складати руки. Треба максимально убезпечити себе та близьких від можливого зараження. Більше про це розкаже директор департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА Валерій Сердюк. В Україні з кожним днем стає все більше хворих на коронавірус. Дніпропетровщині наразі вдається тримати позитивну статистику, та фахівці запевняють, вона і надалі буде залишатися такою, якщо люди будуть більш організованими та відповідальними. Це єдине, що допоможе області уникнути долі, яка спіткала Італію. За словами директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Валерія Сердюка, італійці просто не усвідомили вчасно всю небезпеку ситуації. Така халатність призвела до трагічних наслідків. Я вам хочу сказати, ізоляція є самим ефективним в даній ситуації средством і способом для того, щоб ізбіжати цю опасну інфекцію. Якщо все ж таки є потреба вийти на вулицю, необхідно використовувати захисні засоби, зокрема маски. І хоч в аптеках їх зараз обмаль, зшити їх можна самостійно. До того ж, використовувати саморобні маски можна на постійній основі. Головне – прати перед використанням. Також для того, щоб люди не забували про правила особистого захисту, в обласному департаменті охорони здоров'я планують створити банер з рекомендаціями. Розповсюдять їх скрізь, аби мешканці регіону завжди бачили нагадування. Пункти самые обычные, это обязательно нужно соблюдаться правил гигиены, личной гигиены. Вы должны обязательно мыть руки, дезинфицировать руки. Желательно дезинфицировать эти руки спиртсодержащими растворами, и растворами, которые содержат гели. Они не так сушат руки. Далее вы должны обязательно соблюдать расстояние метр между друг другом. Та все ж таки фахівці вкотре наголошують залишатися вдома. Самоізолюватися закликають особливо тих, хто нещодавно повернувся з-за кордону. Дуже велику роль грає ізоляція. Тобто ми на сьогоднішній день все-таки, благодаря ізоляції, ми можемо проскочити вот ту тяжелу стадію, в яку попали соотечественники там, в Італії, в Іспанії, в інших країнах. Але якщо уникнути вірусу не вдалося, якщо почуваєте себе погано та маєте характерні симптоми, негайно звертайтеся до лікаря. Шановні глядачі, на тлі новин про поширення COVID-19 абсолютно загубилася важлива інформація для українських рибалок. А тим часом в країні вже почала діяти нерестова заборона. Офіційно це сталося 15 березня. Вже вийшли друком накази для всіх областей. Зокрема, у Дніпропетровській області не можна ловити рибу з 25 березня.
Поступово країна занурюється в нерестовий карантин, якого дуже важливо дотримуватися. Більше про це дізнаємося з сюжету. Операція «Нерест» на Дніпропетровщині з 25 березня стартує заборона промислового і любительського вилову риби на час нересту. По Кам'янському водосховищу це з 25 березня по 9 червня 2020-го. По Дніпровському, Запорозькому водосховищі це із 1 квітня по 14 червня. І по Каховському водосховищі з 1 по 19 червня. Перелік дозволених для любительської риболовлі місць можна знайти на сайті Держрибагентства. Найближчими днями сформують робочу групу від облдержадміністрації, члени якої будуть працювати в період нересту на водоймах та рибних ринках. До цієї групи увійдуть правоохоронці, екологи і представники громадських організацій та екологічного патруля. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу передбачені штрафи для порушників заборони. За грубі порушення – до позбавлення волі на строк до 3 років. Також потрібно сплатити компенсацію за незаконно виловлену рибу. Про порушення правил рибальства можна повідомити на гарячу лінію Дніпропетровського рибоохоронного патруля 096 400 02 50. Україна переходить на літній час. В останню неділю місяця, тобто на цих вихідних, стрілки годинників переводяться на годину вперед. Це означає, що 29 березня спати будемо на годину менше. На комп'ютерах, планшетах, смартфонах час буде переведено автоматично. У механічному годиннику, телефонах на кнопках час потрібно переставити вручну. Вранці актуальний час можна перевірити ще раз, зробивши в Google запит «Точний час», «Час в Україні» або «Час Київ». Дозвілля під час карантину. Скільки сказано вже було за ці дні? Порадами спілкуватися з родиною, читати книжки та відвідувати музеї онлайн сьогодні можна здивувати хіба що лінивого. Наші співвітчизники пішли далі та запропонували відвідати одну з визначних природних пам'яток України, не виходячи з дому. Що це за екскурсія і як на неї потрапити, розбиралася наш журналіст. Під час карантину на Франківщині вирішила знайомити всіх охочих із популярними місцями краю, оцифрованими у попередні роки. Віртуальну подорож розпочали з гори Піп-Іван, розташованої в межах Карпатського національного природного парку, повідомляє «ІвТуризм-Офіс» на сторінці в Фейсбук. У повідомленні йдеться: «Залишайтеся вдома, це порада номер один на сьогодні. І якщо ви відповідально відреагуєте на це прохання, перед вами постане вибір, чим зайняти себе в час, коли приємні весняні мандрівки щоразу виринають у спогадах. І саме в таку мить вам, як ніколи, у пригоді стануть віртуальні подорожі». Виклавши 3D-тур горою Піп-Іван, ініціатори таких віртуальних мандрівок побажали кожному легкого підкорення вершини. Зазначається, гора Піп-Іван має пірамідальну форму. Це одна з найвищих вершин українських Карпат з висотою 2200,5 метрів. На ній розташовані руїни Польської астрономічно-метеорологічної обсерваторії «Білий слон». У травні 2012 року Міністерство культури Польщі скерувало $70 000 на відновлення споруд обсерваторії в межах грантової програми, партнером якої є Прикарпатський національний університет. Університет імені Василя Стефаника. Таким був тиждень, що минув. Наостанок нагадаю вам основні правила безпеки під час карантину. Максимально уникайте місць скупчення людей, ретельно мийте руки та носіть захисні маски у громадських місцях. Підтримуйте імунітет та допомагайте рідним та знайомим літнім людям, яким варто залишатися вдома, вирішувати буденні питання. Якщо ви тільки-но повернулися за кордону, то дотримуйтесь двотижневої самоізоляції. Якщо відчуваєте ознаки вірусної інфекції, телефонуйте сімейному лікарю. Наразі добірка позитивних новин світу. Залишайтеся з нами. Все буде добре. Таку картину спостерігало Європейське космічне агентство за допомогою свого супутника Sentinel-5P. На графіку видно, як змінюється рівень вмісту оксиду азоту над північчю Італії під час карантину. Вчені говорять, що повітря над цим регіоном стало значно чистішим. Пояснюється тим, що на дорогах стало менше машин, а також закрилося багато підприємств. Однак, за словами співробітниці програми спостереження за землею, є й інші фактори. Італія більше всіх європейських країн постраждала від пандемії. Влада вела жорсткі обмежувальні заходи, розпорядившись, що близько 62
мільйонів людей залишалися в своїх квартирах і виходили лише за крайньої необхідності. Подібну картину Європейське космічне агентство спостерігали над китайською провинцією Хубей, яка стала першим епіцентром епідемії. З 20 грудня по 16 березня там теж зафіксували різке скорочення обсягів оксиду азоту. Оксид азоту виділяється разом з вихлопами дизельних двигунів, а також в результаті роботи деяких фабрик і виробництва електроенергії. Цей газ швидко розпадається, менш ніж за день, тому він зазвичай концентрується біля джерел викидів. Супутник запустили на орбіту Землі в жовтні 2017 року. Він став першим приладом Європейського космічного агентства для спостереження за станом атмосфери Землі. Поки в світі лютує епідемія коронавіруса, господар мережі закусочних Ханой в В'єтнамі Хуанг Тунг придумав спосіб, як залучити клієнтів новим коронабургером. Точніше, все почалося з побажання його 10-річного сина, який втомився слухати кожен день сумні новини про вірус і попросив батька приготувати щонебудь веселе. Так з'явився вірусний бургер, що піднімає настрій. За словами Тунга, блюдо користується особливою популярністю. Клієнтам подобається, це свого роду терапія. Поїдають вірусні бургери і якби борються з хворобою, сміється він. Інгредієнти при приготуванні бургера цілком буденні і ніякої шкоди для здоров'я не становлять, якщо не захоплюватися, звичайно. Але за формою він дійсно нагадує коронавірус. За допомогою новинки Тунг сподівається поправити свої справи, оскільки продажі сильно впали з тих пір, як кінці січня у В'єтнамі спалахнув спалах COVID-19. У швейцарському Берні вже готуються до Великодня. У цій кондитерської невтомно роблять шоколадних кроликів. Але глобальні зміни у світі відбилися і на казкових персонажах. Тепер на всіх кроликах захисні маски. Новий образ створений зовсім не для того, щоб наводити смуток. Кожну маску прикрашають червоним сердечком. І шоколадні звірята, як і раніше, виглядають святково. Також вони нагадують покупцям про те, що важливо берегти здоров'я. Вважається, що походження великодніх кроликів йде корінням стародавньої німецької традиції. Цього звіра пов'язують з богинею весни й родючості. За тих часів діти чекали великодніх свят з таким же нетерпінням, як і Різдва. Плодовиті тваринки стали великоднім символом в декількох європейських країнах, а також в США і Канаді. В цьому році католицькі вірники відзначають Великдень 12 квітня.